що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Бо не матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям вже тло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та його цурку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. До этого было ощущение, что все решат за меня. А тут вдруг поняла, что нет. В силах людей решать. Это меня потрясло. Я поняла, что можно не только плыть по течению, а, как говорится, брать весла и самим рулить туда, куда ты считаешь нужным. Для меня этот день значит очень-очень многое. В первый же день мы вышли и отстояли каждый божий день. Это было, ну, может быть, самое тяжелое, самое холодное, самое страшное время в моей жизни. Но оно было самое счастливое. Культу сили та грошей. Стоп. Ми поставим кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українцям, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Гроші народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Ми прийшли, щоб згадати ці дні, згадати початок і відчути знову цю атмосферу і цих людей, які нам вже як рідні. Хоча й говорять, що змін майже нема, але мені здається, що ми багато чого зробили. Я прийшов сюди тому, що брав активну участь і в Одеському, і в Київському Євромайдані, тому що відчував, що Україні потрібні зміни. Одеські зміни, Україні зміни. Тому сьогодні я просто хочу побачити всіх побратимів, всіх тих, хто 2 роки назад відстоював український вибір, вибір українського народу на краще. Сьогодні боротьба триває. Боротьба триває і від зовнішньої загрози на Сході, і боротьба триває тут, всередині, від внутрішньої загрози. Це корупція і п'ята колона. Чи ми готові боротися далі з цією нашою внутрішньою загрозою? Так чи ні? Це, можливо, найважлива місія в нашому житті. Слава Одесі і слава Україні! Разом зможемо все змінити!